в Україні. Про останні події на цю мить далі в ефірі ТВ. У студії Марія Клюк. Вітаю. Двоє військових поранено унаслідок нічних обстрілів силовиків, повідомляє прес-центр АТО. Майорськ, Золоте, Нікішино, Оленівка, Курган, Могила, Гостра. Далеко не весь перелік населених пунктів, поблизу яких бойовики обстрілювали блокпости українських солдатів. Прес-центр АТО повідомляє, що тепер терористи частіше використовують тактику так званого кочівного міномету, який постійно змінює позиції. За минулу ніч зафіксовано щонайменше 25 обстрілів. Залишається напружена ситуація в районі Донецького аеропорту. Вночі бандити неодноразово стріляли по наших позиціях на його території, вели вогонь з використанням артилерії. Також з артилерійських систем майже півтори години стріляли по населеним пунктам Таненька, Орловка, Піски. Ситуація на півдні зони АТО під контролем наших сил. Ми робимо все необхідне, щоб мешканці Маріуполя відчували себе у безпеці. Усю ніч у Донецьку тривали потужні артобстріли. Про це повідомляє журналістка BBC. За її словами, обстріли тривали близько 8 годин. Причому вогонь вели обидві сторони – і бойовики, і українські війська. Вже традиційно найбільше дісталося Куйбишевському та Київському районам. Тут пошкоджені житлові будинки, люди сидять без світла та газу. Журналістка зазначає, артобстріли у Донецьку поновилися 4 дні тому, після так званих виборів у ДНР. Проте цієї ночі вони були найінтенсивніші. Нині у місті затища, повідомлень про загиблих поки немає. Як заявили в РНБО України, сепаратисти у середу отримали з Росії значну кількість військової техніки. Москва традиційно це заперечує. Більше 40 вантажівок з важкими озброєннями та танками зафіксували представники ОБСЄ на Донбасі. Про це йдеться в офіційному звіті організації. Колону помітили на території підконтрольні сепаратистам. Спостерігачі відзначають, половина з машин перевозить гаубиці. Водночас ані на вантажівках, ані на танках немає розпізнавальних знаків, тож в ОБСЄ колону назвали невідомою. Тим часом заступник командуючого силами так званої ДНР Едуард Басурін вже підтвердив, що колона належить їм. Бойовики, мовляв, проводять ротацію. Нагадаю, у п'ятницю в РНБО заявили про переміщення з Росії в Україну великої кількості військової техніки. А у НАТО відзначили концентрацію російських військ на кордоні з Україною. Штурм, організація блокпосту, що робити під час артилерійського вогню та як допомогти собі або пораненому товаришу на полі бою. Майстер-клас для чоловіків провели на полігоні під Києвом. Участь у навчаннях взяли як спецпідрозділи, так і громадські формування. На полігоні побували і наші журналісти. Це так звана червона зона. Тут поранені бійці. Завдання – з'ясувати, куди потрапила куля або осколок та відтягти солдата від лінії вогню. Руку прощупав хорошо ногу, цю посмотрів. Якщо у нас йдеться оттуда контакт, я їм прикрився, його бронежилет, але далі продовжую смотр. А ось вчать правильно накладати жгут і зупинити кровотечу. Адже 60% тих, кого поранили, вмирають саме від втрати крові. На війні потрібно укладатися до 1 хвилини, накладати жгут для кровотечення. Від кровотечення чоловік вмирає за 2-3 минути. У зоні АТО цей боєць пробув кілька місяців. Його куля не зачепила, а от поранених солдатів доводилось рятувати. Каже, якби в них на війні були такі жгути, як на навчаннях, можна було б врятувати значно більше життів. Навіть особа, яка сама отримала поранення, однією рукою може накласти жгут на іншу руку. Нашим жгутом, і що у нас є в аптеках і так далі, цього зробити неможливо однією рукою. Серед тих, кого тренують, не лише працівники міліції та спецпідрозділу «Альфа», а й громадські формування. То ці люди, котрі сьогодні боронять нашу країну. Це вчора вони були там трактористами, слюсарами. Це звичайні хлопці, котрі взяли в руки зброю. Тобто повний курс навчання чоловікам, патріотично налаштованим громадянам. Такі масштабні навчання проводять вперше. У них взяли участь 30 людей. Триватимуть вони увесь день. Олена Сіренко, Антон Квітень, ТВА. Країна відзначає День української письменності та мови. Свято започатковане 1997 року президентом Леонідом Кучмою. Він підтримав ініціативу громадських організацій і видав указ відзначати щорічно 9 листопада День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Як відомо, він послідовник творців слов'янської письменності Кирила і Мефодія. Зі святом українців привітав і президент Петро Порошенко. Він запевнив, єдиною державною мовою є і буде українська. Не маєш картки киянина у метро зась. Принаймні таке правило діє для певних категорій пільговиків. Відсьогодні безоплатним проїздом у столичній підземці користуватимуться мешканці, які мають виключно картку киянина. До таких у міськраді зарахували інвалідів, пенсіонерів, осіб, які не мають права на пенсію, та одного з батьків багатодітної сім'ї. У КМДА зазначили, громадяни вищезазначених категорій, які ще не отримали картку киянина, мають звернутися до управління праці та соціального захисту населення державних адміністрацій або до Департаменту соціальної політики КМДА. Ось інші пільгові категорії, яким передбачений безкоштовний проїзд у метрополітені, як і раніше, при проході повинні пред'явити відповідне посвідчення. Бізнес масово покидає окупований Донбас, адже грошей у місцевих жителів немає, банки не працюють, а бойовики вимагають свою частку прибутку. Підприємці намагаються працювати на вільних територіях, але це вдається далеко не усім. Як живеться бізнес-переселенцям у столиці, дізнавався Андрій Засаднюк. Ця тендітна жінка нині у розстрільних списках терористів. У минулому Ольга – успішний підприємець та громадський активіст. Через підтримку Майдану їй довелося тікати із Луганщини до Києва. Жінка каже, більше половини підприємців її спілки теж покинули рідні краї. Ті, що залишилися, скорочують або і взагалі закривають бізнес. Адже у Красному Лучі без грошів'я банки не працюють, а одразу 3 озброєні банди вимагають данину. І підприємцям доводиться платити грошима, аби не заплатити життям. Там 3 формування. Там кубанські казаки, донські казаки і власті ЛНР. Вот. И каждая власть требует свое. Налоги разные, говорили. Кто нужно отработать 4 дня на ЛНР, на вооружение. Кто говорит, что нужно, если не можете отработать, заплатите сумму. Ольга врятувала життя, але не бізнес. Жінка втратила надто багато, щоб працювати у столиці. Каже, комерційна нерухомість зараз дорога, а кредити отримати майже неможливо. І навіть офіційно закрити свій бізнес – проблема, адже для цього треба їхати у податкову на Луганщину. Ольга каже, патріотичним підприємцям зі Сходу потрібна підтримка держави, наприклад, податкові канікули. Ті люди, які виїхали, вони не можуть закритися, тому що вони проживають в Сумах, Херсоні, Вінниці, їм потрібно тільки їхати туди, на ту територію, где, вот, например, в Северодонецке у нас сейчас перевели налоговую. А в связи с тем, что у людей нет денег, они выживают, и помощи никакой нету. Вот. Люди не в состоянии просто выезжать. Чтобы здесь были какие-то проекты, чтобы помочь развиваться малому бизнесу, чтобы они верили в том, что они нужны Украине. Більше пощастило ріелтору Олені із Донецька. Через загрози їй теж довелося терміново утікати, але завдяки партнерам із Києва змогла перенести бізнес до столиці. Та гроші все одно втратила. Нерухомість у Донецьку більше не приносить прибутку, а тому нічим гасити взятий кредит. Відтак радить чиновникам дозволити бізнес-переселенцям тимчасово не платити борги. Сегодня фактическая ситуация форс-мажора. Фактическая ситуация форс-мажора. Сегодня никто не прогнозировал войну в стране. Сегодня должна быть программа для переселенцев, ну, как бы останавливающие вот эти проценты и реструктуризация. Банки і самі не проти відстрочити кредити, каже радник голови Асоціації банків Олексій Кущ. Щоправда, тоді їм варто дозволити тимчасово не видавати і депозити для жителів Донбасу. Мовляв, через окупацію банки не працюють та не можуть отримувати прибуток. І взагалі варто прийняти закон про роботу фінустанов на Сході, каже Олексій. Він має визначити, як і з ким можуть працювати банки, аби не вийшло, що вони допомагають підприємствам, що сприяють терористам. Поки не буде закону, фіностанови на території бойовиків не працюватимуть, а це руйнує надії і без того слабкого бізнесу на Донбасі. Наразі немає спеціального закону, який би регулював діяльність банків на таких територіях. Більшість відділень, балансових відділень, філіалів банків, вони не працюють. Але, знову ж таки, ми бачимо, що певні банки продовжують свою діяльність. І бачимо випадки, коли є крадіжки з банківських сховищ і грошових коштів і інших цінностей. Тобто є ризик для клієнтів банку, для працівників банку. Утім, попри усі проблеми, бізнес із Донбасу потроху таки приживається на вільній Україні. Ріелтор Олена констатує, попит на комерційну нерухомість у Києві росте. Тож є надія, що бізнес-переселенці допомагатимуть піднімати українську економіку. Андрій Засаднюк, Євген Кияшко, Роман Климчук, ТВА. Найкреативніший український одяг, хендмейд, аксесуари та навіть їжа – все це пропонує 6-й Київмаркет. Цього разу він наймасштабніший – понад 700 учасників. Для реєстрації кожен сплатив по 200 гривень. Ці гроші передадуть на потреби АТО. На толоці можна зробити щось своїми руками, подивитися виставу з фільму Михайла Іллєнка та, звісно, оновити гардероб. Повернулася шопінгу і Марія Черняхівська. Аня мріє стати пілотом, але поки займається власним бізнесом та відкладає гроші на подорожі. Дівчинка майструє та продає сережки, та ще й просуває товар знайомої бабусі. Сьогодні я продаю сережки, осінню колекцію біжутерії. Це все я робила сама, всі сережки. А плаття для бабі, вот вони, я робила Тетяна Васильівна. Вона шиє все сама. Она, к сожалению, не может уходить из дома, и мы все это продаем сами, отдаем все деньги. За правилами Київмаркету, діти свої вироби можуть продавати, не сплачуючи збір. Наприклад, Діана майструє, щоб назбирати грошей для кіборгів. Я плету ці браслети для армії, які зараз в аеропорту. 70% учасників Київмаркету презентують нові бренди. Нині оренда приміщень під магазин дорога, а такі акції для молодих дизайнерів, кажуть організатори, це додаткова можливість просунути свій товар. Якщо вам набридли одноманітні фасони одягу або ж аксесуарів, українські дизайнери тут саме для вас. Чого вартує лише одягти ось такого капелюшка або ж, наприклад, такого. І ваш образ незабутній. Тут можна придбати як нові речі, так і елітний секонд-хенд. Модниці розпродають набридлий одяг, щоб усі гроші віддати на благодійність. А Анастасія взагалі роздягла своїх друзів, відомих музикантів. У мене тут речі, бумбокс, станок на медані Конго, лічна фагота, наприклад, річ. Стомилися від шопінгу? Будь ласка, ось вам вистава. Це фрагмент з фільму «Толока» Михайла Іллєнка, який глядачі побачать лише через рік. Нині картина відзнята наполовину у зв'язку з браком коштів. І оця казка – це фактично вірш Тараса Шевченка у тієї Катерини «Хата на помості». От ми приїхали, показуємо глядачу. А якщо ви зголодніли, вас нагодують ексклюзивними стравами. Андрій та Кирило змайстрували прилад для подачі оригінального супу. Поки єдине місце, де можуть поділитися своєю знахідкою – це такі акції. Съедобний стакан. В этот стакан вот Кирилл наливает сливочные крем-супы, которые мы тут же готовим. Называемся мы «Субкультура». Між рядами людно. Приходять сюди не лише купувати чи розважатися, а й подивитися на новинки ринку. Я хотіла побачити, подивитися це все. Стільки українських виробників класних, це круто. Я сюди приходжу пообщатися. Також тут збирають теплі речі для переселенців зі Сходу та макулатуру, яка буде конвертована в книги для молодших школярів. Марія Черняхівська, Олександр Ітигілов, ТВАЙ. У Мексиці ледь не спалили президентський палац. Зруйнувати будівлю намагались мітингувальники, які напередодні вийшли на акції протесту. Демонстранти звинувачують чиновників і силовиків у причетності до вбивства студентів в одному з мексиканських міст. Мітинг закінчився заворушеннями і сутичками із поліцією. Маніфестанти більше місяця вимагають знайти зниклих у штаті Гереро студентів. 43 людини, учасники протестної акції, ймовірно, після взяття під варту були убиті. Раніше повідомлялося, що затриманих передали бандитам одного із наркокартелів. Неофіційне голосування за незалежність почалося у Каталонії. Його організували волонтери та незалежні громадські структури. Опитування не матиме жодних юридичних наслідків, адже влада країни фактично його заборонила. Водночас це не стримало запал керівників автономії. Вони, як і раніше, просувають ідею незалежності. Каталонія – один із найбагатших регіонів Іспанії. Соціологічні опитування свідчать, що кількість прихильників незалежності від Мадрида з невеликою перевагою перевищує число противників. Екстремальна прогулянка над водоспадом. Канатоходці з Австрії та Німеччини продемонстрували запаморочливий трюк. Балансуючи над прірвою, любителі гострих відчуттів подолали 100 метрів. На небезпечну пригоду вони вирушили і зі страховкою, і не помилилися. Кілька разів спортсмени ледь не зірвалися. Гуркіт води заважав їм зосередитись. До такої надзвичайної прогулянки вони готувалися кілька років. На цьому поки що все. Більше новин дивіться о 15-й. Бажаю вам вдалого та мирного дня.